Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Я звертаюся до керівництва уряду. Справжня євроінтеграція – це не підняття цін і тарифів до європейського рівня. Це наближення доходів українців до європейського рівня. І в цьому контексті наше питання. Як ви збираєтеся невідкладно реагувати на найгостріші економічні виклики? Долати багатомільйонне безробіття? Долати еміграцію масову мільйонів українців за кордон? Долати бідність українців? Як ви збираєтесь залучати інвестиції в реальний сектор економіки? Україні треба 200 мільярдів доларів, щоб наздогнати Польщу. Як ви збираєтесь вирішувати ці проблеми? Команда Радикальної партії пропонує промисловий пакет реформ, експортно-кредитне агентство, індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, «Купуй українське, плати українцям». Це ті ініціативи, які відповідають маніфесту роботодавців, антикризовому плану розвитку економіки, який підтриманий всіма виробничими асоціаціями. Що ви збираєтесь робити? Чому ви досі зволікаєте? Шановний пане народний депутат Віктор Галасюк, ви, безумовно, знайомі із програмою діяльності уряду, а також із звітами, які регулярно і детально надаються урядом для ознайомлення народним депутатам України. А оскільки ви із цим знайомі, то ви не можете не знати, що уряд здійснює комплексну політику, яка скерована на збільшення економічного розвитку і на економічне зростання. Ми знижуємо податки, ми зменшили єдиний соціальний внесок, ми створюємо необхідний інвестиційний клімат, ми робимо все для того, щоб соціальні видатки внаслідок нових доходів бюджету ставали можливими і більшими. Ми провели реформу децентралізації, якою скерували значну кількість коштів на місця. В зв'язку з цим ми також маємо додаткові надходження, аби фінансувати соціальні програми по першочергових потребах наших громадян. А це понад усе пенсія, соціальні допомоги і збільшення заробітних плат. Що три місяці практично уряд протягом трьох останніх років збільшує мінімальну заробітну плату, як ви знаєте. В зв'язку з цим постійно зростає середня заробітна плата по економіці. Ми збільшуємо показники всіх розрядів прожиткового мінімуму і ми збільшуємо також і розмір мінімальної, а відтак і середньої пенсії. Також ми провели декілька соціальних змін, які покращили можливість забезпечення пенсіями, і це призвело до додаткових можливостей пенсійного фонду, які вже в цьому році стали доступним пенсіонерам, а також ми проводимо велику і комплексну програму монетизації субсидій. Тобто уряд розв'язує водночас цілу низку економічних і соціальних проблем, і це відображається і в збільшенні економічного зростання, і в щорічному зростанні валового внутрішнього продукту України. Разом з тим уряд готовий до акцептування, прийняття ваших пропозицій. Як ви знаєте, уряд співпрацює з усіма конструктивними фракціями, в тому числі і з фракцією Радикальної партії. І я ще прошу Геннадій Григорович Зубко доповнити. Дякуємо. Будь ласка, запитання від народного депутата Денисенка. Зубко, я перепрошую, я не почула. Будь ласка, пане Зубко. Ще раз хотів би звернути увагу народних депутатів разом розпочати реформи децентралізації ще в грудні 2014 року, яка записана була в коаліційну угоду. 15 грудня 2015 року ми прийняли закони, які сьогодні відповідають тому, щоб створити умови залучення інвестицій саме безпосередньо в громади. І сьогодні, коли є кошти, коли проводяться секторальні реформи, коли створюються умови залучення інвестицій, безпосередньо той пакет законопроєктів, який стосується промислової політики, створення технопарків, індустріальних парків, ми абсолютно вітаємо. З нашого боку також ми сьогодні йдемо до того, щоб впроваджувати дуальну систему освіти, професійно-технічну освіту, яка сьогодні дозволяє створювати якісну професійну робочу руки, і які повинні працювати з інвесторами. Тому я думаю, що сьогодні ми повинні разом працювати і над плануванням території. Тому прошу прийняти закон 6403, прошу прийняти закон
8017, 71 – це засади адміністративного територіального устрою. Прошу прийняти закони, які стосуються безпосередньо і напрямку житлово-комунального господарства. Тому давайте рухатися двостороннім рухом. Ми готові підтримувати ті пакети законопроєктів, які сьогодні пропонують народні депутати. З іншого боку, просимо прийняти ті законопроєкти, які сьогодні підсилюють місцеве самоврядування, дають відповіді на майбутній розвиток громад і дають відповіді на те, щоб залучити додатково інвестиції не тільки в об'єднані громади, а в місцеве самоврядування. Дякую.